Через карантин трибуні порожні, жодного вболівальника. Проте міські змагання з настільного тенісу все ж відбулися. Доклали руку організатори і батьки спортсменів, кажуть в обласній федерації. З трудом, з согласуванням з вищими організаціями, з учетом того, що менше 60 чоловік, і батьки привели дітей, привели дезінфекцію поміщення, але останні змагання до 3 апреля. В чемпіонаті міста серед кадетів за 30 тенісистів – від любителів до майстрів спорту. 15-річна Іоланта – триразова чемпіонка України серед кадетів, змагалася з юнаками. У жіночій категорії для неї гідної конкуренції немає. Я до тенісу з 4 до 6 років займалася танцями. Мені, коли була маленька, мене поставили на танцях в угол, я обиділася, сказала, більше на танці не прийду. А так як у мене середня сестра займається настільним тенісом, мені пап і папа теж. Папа говорить, попробуємо настільний теніс. Я пішла, мені було 6 років, і от я до сих пор граю. В особистому заліку серед юнаків переміг 14-річний Микита Завада. За весь турнір юнак не віддав жодної партії своїм суперникам. Наразі Микита Завада на 70-му місці світового рейтингу серед кадетів. Однак вдома у Дніпрі він непереможний. Виграв 3-0, перший сет виграв 11-0, 11-0 і останній 11-5. У мене задача все время, коли суперник слабее тебе, постаратися виграти його на ноль, не дати йому очков. Попереду у спортсменів зональний чемпіонат області, всеукраїнські змагання і чемпіонат Європи серед кадетів. Головне, щоб коронавірус зійшов на нівець і завершився карантин. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».